З паном Русланом починали говорити про те, що із фонду, де були виділені кошти на боротьбу з коронавірусом, хочуть виділити кошти на велике будівництво. Пан Руслан сказав, що це все ж таки більш політичне бачення. Готується, значить, «Слуга народу» до місцевих виборів. Ви як бачите із політтехнологічної точки зору, дійсно використовують ті кошти заради свого піару, скажімо так, на місцях? Ну, дивіться, як людина, не тільки як політтехнолог, а й як людина з економічної світу, скажу, що те, що прибрані Смолі, це дуже правильний крок зробив Зеленський. Смолі не виконував підтримку економіки країни, а працював не на державу, а на спекулянтів. Курс гривні був штучно занижений зараз. У нас в бюджеті написано 29,5 курс гривні, штучно занижена до 26. Це означає, що задихається економіка, а при цьому спекулянти заробляють гроші. Тому абсолютно правильний крок був. Національний банк, уряд нічого не може зробити, поки Національний банк не сприяє кредитуванню економіки. Тому в даному випадку говорити, що прокусить макроекономічну стабільність, ну це реальна неправда, тому що було штучне зниження економічної активності в нашій країні. Всі країни світу зараз активно заливають економіку грошима, сприяють кредитуванню. Тільки у нас, нам вони тільки розповідають, що не треба нічого робити. Це відверта диверсія проти економіки країни. Сподіваюся, що новий голова Національного банку буде працювати на економіку. Що стосується великого будівництва, велике будівництво, все ж таки, умовно кажучи, Зеленський там буде чи не буде президентом, а дороги залишаться там, да? Звичайно, що в даному випадку вони використовують для того, щоб була якась там інфраструктура по цьому для доріг, там для країни. Можна сперечатися, добре чи це погано, але економіка без доріг не працює в тому числі. Чи використовують вони в якості піару? Ну так, використовують. Чому і ні? І що вони ж не крадуть там гроші, там да, відкрито там, да, в даному випадку. Вони роблять справу, а далі, якщо є якісь претензії щодо того, що там відбувається, у нас є правоохоронні органи, НАБУ, САП і інша гопкомпанія. Тому в даному випадку краще демонструвати те, що є, краще завантажувати все ж таки в цьому числі за рахунок грошей, які є в бюджеті, щоб були принаймні дороги, ну а далі подивимось. Хоча, звичайно, можна було використати в тому числі на енергомодернізацію країни, цього не заперечую, але якщо претензій немає до доріг і того, як вони будуються, то тут проблем я не бачу велике. Але чи просто не виникне потім проблем, тому що хто долучався до наповнення цього фонду, власне, це і західні наші партнери, і Європейський банк розвитку, чи не буде потім недовіри до нашої країни із розрахунком того, що не цільове використання грошей на якісь дороги там? Я щось не пам'ятаю, щоб нам європейці чимось допомагали щодо цього фонду. Це фонд супербюджетний. Я не пам'ятаю, що вони нам допомагали. Я перше чую, що там гроші МВФ Європейського так банку розвитку долучали. Може, вони там незначні. Чи чуєте нас, пане Тарасе? Втратився зв'язок. Ну і, власне, завершення уже нашого етеру. Хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру кожного дня. Сьогодні ми запитуємо у вас ось що. Як вплине на економіку відставка голови Нацбанку? Якщо ви вважаєте, що ця відставка знецінить гривню, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж, на вашу думку, нічого не зміниться, то набирайте 0800 500 422. А підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечері» о 19 годині сьогодні.